Так, у нас тут бригада білорусів, значить, які воюють проти російських окупантів, от їхній командир. Скажіть, будь ласка, скільки у вас білорусів відпочивають? Где-то чоловік 60. Да? Всі готові підготовку боюсь пройшли? Всі готові убивати русских. Белорусов, которые придут на эту землю с оружием. Ну, конечно же, чеченцев. Как же без чеченцев? А не боитесь, что потом повернетесь в Белоруссию, что до вас как ставитесь будут? Я вернусь только в свободную Беларусь. То-то на танках, да, я так расставал? Да. Передаю привет всем чеченцам, всем, кого избивал. Привет.